Інформаційна картина вівторка, 11 серпня, вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку коротко, а далі в деталях. Будівельні роботи у Саржиному Яру планують продовжити і наступного року. Про це повідомив харківський міський голова Геннадій Кернес. Зараз територія Яру становить близько 45 гектарів і до неї планується приєднати ще 30. Пограємо. Президент дає зелене світло гральному бізнесу. Закон підписано, і тепер гральні автомати можна встановлювати у готелях з 3, 4 та 5 зірками. А роботу казино дозволили не лише у 5-зіркових готелях. Вже відзавтра погіршиться погода. На Харківщину сунуть дощі та похолодання. Атмосферний фронт спочатку їх приніс на північ і захід країни, а тепер він зміщується на схід. Про результати 10-річної праці, роботу, що зараз ведеться, та плани муніципалітету на найближчі роки. Про все це харківський міський голова Геннадій Кернес розповів журналістам всеукраїнського телеканалу. Яким мер бачить Харків у перспективі – у матеріалі наших кореспондентів. Харків продовжує йти курсом повного оновлення рекреаційних зон. До того ж, у всіх районах міста, повідомив міський голова Геннадій Кернес в інтерв'ю одному з центральних телеканалів. Наразі на глобальній реконструкції парк Перемоги, що на Салтівці, сквери в районі Холодної гори, будинку культури Хемс та неподалік бульвару Юр'єва. Окрім того, тривають роботи з повної перебудови скверу на площі Свободи. Щодо Саржиного Яру, то головна перлина Харкова, незважаючи на те, що вже зазнала серйозних змін, і надалі вдосконалюватиметься. Реконструкція буде продовжатися Саржиного Яра і в будущому році, тобто з 21-му і може навіть в 22-му. Чому? Тому що ми зараз хочемо, здравствуйте, дівчатки, хочемо отримати додатковий участок землі в розмірі 30 гектар, щоб з'єднати одну сторону дерев'янка з іншою стороною дерев'янка. Саржиний Яр з дерев'янкою, щоб люди могли із Саржиного Яра гулять пішком в лісопарк, парк Горького. Щодо масштабних проєктів, то у місті продовжуються роботи з глобальної реконструкції харківського зоопарку. Якраз цей об'єкт, зауважив мер Харкова, має стати ще однією родзинкою мегаполісу, як для самих харків'ян, так і для гостей першої столиці. У зоосаді окреме місце відведено для велетенського океанаріуму. Сам проєкт дуже складний, тому вимагає як часу, так і кропіткої роботи. Бо завдання, що ставить перед собою муніципалітет, аби харківський зоопарк служив для людей десятиліттями. Стратегічним напрямком для команди Геннадія Кернеса залишається оновлення комунального господарства. Город большой, і ті задачі, які ми взяли на себе як обов'язкове, зробити кожен двір удобним, красивим, відремонтувати всі під'їзди, всі вхідні групи, там кровлі і так далі. Це все в нашій задачі, в наших програмах. Но мы не успеваем многое сделать, потому что вот, к примеру, за этот теплый сезон мы отремонтируем где-то около 2500 подъездов. Но это вроде много, вроде мало. Почему? Но если у нас в городе в коммунальной собственности 8000 домов, даже если взять по одному подъездному дому, здравствуйте, если по одному подъездному дому, это 8000 подъездов, а в домах по 5 подъездов, по 12 подъездов. Поймите, і дома різні, тобто типові дома, 5-этажки, 9-этажки. Задля розвитку соціально-економічного Харків на пару з міжнародними партнерами в найближчі роки планує звести 2 нові станції метро, закупити новий рухомий склад для підземки і добудувати на Дергачівщині сучасний сміттєприробний комплекс. Багато ідей, підкреслив Геннадій Кернес, вдається реалізовувати соціально-відповідальним бізнесом, з яким вибудована хороша модель співпраці. У меня выстроены такие отношения с бизнесменами, с руководителями крупных предприятий, что они никогда не отказывают городу. Мы сделали памятник Гурченко за небюджетные деньги. Мы сделали памятник Нике на площади Конституции за небюджетные деньги. Мы сделали памятник казаку Серко. И я могу сказать, что много мы делаем вместе с харьковчанами,
Но самое главное вот в этом вопросе – это терпение людей, терпение и вера в то, что если взялись делать, то закончат до конца и будет удобно, красиво использовать для дела. Це стосується і розвитку майданчиків для ведення бізнесу та дорожньої інфраструктури. Так зауважив міський голова, у найближчі роки Харків налаштований побудувати міський торговий ринок та звести магістраль, що повинна з'єднати спальний мікрорайон із центром мегаполісу. Планів багато, підкреслив мер, але Харків ставить собі за мету реалізувати їх всі, крок за кроком. Я завжди говорю людям спасибо за терпіння, тому що есть люди, которые ждали ремонта 40 лет, есть люди, которые ждали ремонта 5 лет, и им повезло, и мы пришли к ним. Есть люди, которые до сих пор ждут ремонта и верят в то, что к ним придут. И я обещаю, что мы придем, поэтому я иду в мэры дальше, для того, чтобы продолжить эту успешную реализацию наших местных инициатив, вместе с общественностью делать наш город лучше, лучшим городом в Україні і одним із лучших городів Європи. Леся Копелюк та Віктор Нозрачов, Харківські Ізвістя. До 1 вересня менше місяця, але харківські пенсіонери вже відправилися на навчання освоювати комп'ютерну грамотність. Для тих, кому 55+, спеціально організували школу цифрових трансформацій. На її першому уроці побувала і наш кореспондент Анжела Сушко. У них за плечима великий життєвий досвід і багато навичок, і вони ще можуть дати фору молодим. А от щодо комп'ютерної грамотності, то тут, кажуть, прогалина. Тож людей поважного віку, бажаючих вивчити цифрові технології, виявилось чимало. Бо чи не кожного дома є і комп'ютери, і смартфони, та, як правило, у дітей та онуків не вистачає часу пояснити, як це все працює. Освоїти комп'ютерну техніку їм і справді складно, тому що знань практично ніяких. Вони навіть побоюються зайвий раз натиснути якусь клавішу. Тому фахівці розпочали з азів. Що таке мишка, клавіатура, системний блок та інтернет. Тож час є, бажання є, і перші учні спеціального комп'ютерного курсу поринули у світ онлайн. Мені цікаво театр, його програма якась. Комунальні платежі – це обов'язково теж цікаво. За телефон оплатити теж. Велике дякую організаторам цього уроку, тому що нам, звісно, це дуже потрібно, особливо от людям пожилим. А навчити пенсіонерів сучасним технологіям – ідея креативних та успішних молодих харків'ян. Вони і організували у Харкові школу цифрових трансформацій «Школа 55+». Аби і люди поважного віку могли вільно користуватися електронними серверами адміністративних, соціальних і медичних послуг в режимі онлайн. Можна розказувати о том, что это все просто, и это все легко, это реально. Вот. Главное, как бы быть открытым к этим людям. И блок Кернеса «Успешный Харьков» поддерживает их и готов всячески помогать и вместе развивать эти, так сказать, проекты для того, чтобы их получали все сферы нашего города, нашего населения. Перші складнощі вже позаду. І навіть найстарша учениця курсу Алла Корецька, який нещодавно виповнився 91 рік, вже доволі вправно орієнтується у новій сфері. Я дуже довольна і рада цьому, що подумали о стариках, що їм теж кое-что хочеться знати. Так що благодарю Кернеса. Мер у нас прекрасний. Город неузнаваемый. У мене приїжджають на сході київляні і говорять, якщо б у нас був такий мер, як у вас, посмотрите, яка красота везде. Ми всі довольні його. Молодець. Дай Бог йому здоров'я, дай Бог йому далі працювати. Надалі триватиме і проєкт «Школа цифрових трансформацій». Вона відбудеться у всіх районах міста і за потреби, кажуть організатори, стане традиційною. Адже Харків не здає своїх лідерських позицій. Він став першим містом в Україні, де ухвалили навіть місцеву програму цифрової грамотності населення. А значить, не тільки пенсіонери, а всі бажаючі можуть пройти спеціальне навчання та підвищити свої знання та навички. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські Ізвістя.
Українці тепер можуть відвідувати на 5 країн більше. Світ поступово відкриває кордони, вже оприлюднені нові списки держав, звідки можуть повертатись без самоізоляції. Марія Соловйова розповість подробиці. Міністерство охорони здоров'я оновило список країн червоної та зеленої зони. Тепер українцям можна буде відвідувати плюс 5 держав. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Державного агентства розвитку туризму в Україні. Австрія, Грузія, Литва, Словаччина, Канада знову зелені для України. Інформація щодо країн, куди можуть полетіти на відпочинок українці. Албанія, Болгарія, Чорногорія у червоній зоні. У зеленій зоні залишається Єгипет, Туреччина та Хорватія. Нагадуємо, що після повернення з відпочинку у країнах червоної зони українці мають піти на самоізоляцію із застосуванням додатку «Дій вдома». Дострокове припинення самоізоляції можливе після отримання негативного ПЛР-тесту. А от що робити з турами, які були придбані до карантину, то тут розповідають у туристичній компанії, все залежить від категорії, під яку підпадає сплачена поїздка. Їх ділять на два типи. Перший – це пакетний тур, що був придбаний через туроператора. Тут, пояснюють фахівці, багато чого залежатиме від тієї чи іншої компанії. Але є можливість перебронювати ці тури або ж на цей рік, або ж на наступний. Також компанії можуть депонувати кошти, тобто вони залишаються на рахунку оператора. В подальшому є можливість їх використати на наступний тур. І друга категорія – це такі, де є авіаквитки та готель. Тут, пояснюють у туркомпанії, ситуація не така однозначна. Тут вже ми говоримо про те, як реагує авіакомпанія. Тобто авіакомпанії на сьогоднішній день теж в більшості своєму видають ваучер вам, чуть-чуть больше, чем есть, как бы, то есть на 125%. Вы можете, опять же, его использовать, но, как правило, это до конца 2021 года. Вот с отелями, отели все ведут себя по-разному, то есть каждый отель, кто-то делает возвраты, кто-то делает, опять же, депонирование, перенос, то есть это вот уже каждый отель решает, в общем-то, для себя общей какой-то системы, ну, ее на сегодняшний день тоже. Далі, якщо клієнт захоче розморозити свій тур, то компанії можуть пропонувати чіткий алгоритм дій. З тими клієнтами, хто вибирає варіант депонування, з ними підписується доповнительне допсоглашення. Ми тоді вже подивимося, що буде, які направлення будуть доступні, подивимося свій графік, сочетаємо відпусків, прийдемо і використовуємо, в общем-то, ті гроші, які є. Тобто ви просто приходите і, по суті, як би бронюєте новий тур, і ваші денежні средства туди засчитаються. А от що ж стосується сум за новий відпочинок, то тут, розповідають фахівці, враховуватиметься оплачена раніше вартість тура. І про повернення клієнтам коштів у вигляді грошей мова не йде. Якщо ви виберете тур, який буде повністю совпадати з вашим раніше оплаченим туром, то тут нічого. Якщо, звісно, ви выберете что-то на большую сумму, то остаток вы доплачиваете уже. Если будет тур стоить дешевле, то вы выбираете часть депозита, а остаток остается, например, на ваш следующий тур. Також при виборі нового туру фахівці просять враховувати той факт, що різні компанії можуть висувати власні вимоги щодо тієї чи іншої ситуації. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські Звістя. У той же час в Україні змінюють стратегію ведення боротьби з коронавірусом. Урядовцями вирішено робити більше тестів та посилити контроль за інфікованими ковідом. Які ще зміни чекають на українців, дізнавався Ілля Колтунов. Збільшення тестувань, посилення контролю за дотриманням умов самоізоляції та відслідковування можливих контактів з зараженим ковідом. З такою заявою виступив прем'єр Денис Шмигаль на Державній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За його словами, кількість ПЛР-тестувань потрібно збільшити до 30 тисяч. Це повинно відбутися до 15 вересня поточного року. Також урядовці планують запровадити категоризацію осіб, які тестуються. Нам потрібно обов'язково окремо маркувати тести представників Нацполіції, лікарів, учителів та деяких інших категорій працівників. Так ми зможемо отримати більш детальну статистику та розуміння, в яких категоріях хвороба поширюється швидше. Також одним з основних завдань уряду, зазначає Денис Шмигаль, є створення системи відслідковування контактних осіб шляхом опитування.
В середньому на кожен випадок ми маємо по 4-5 контактних осіб. Важливо, щоб усі без винятку люди, які є контактними, перебували на самоізоляції згідно з встановленими правилами через використання додатку «Дій вдома». Така зміна стратегії у боротьбі з коронавірусом в Україні, зазначає Денис Шмигаль, викликана різким погіршенням епідеміологічної ситуації в країні перед часним початком другої хвилі пандемії. Ілля Колтунов, Ігор Луханін, Харківські «Звістія». Все через те, що кількість хворих на коронавірус в Україні продовжує зростати, приріс на добу більше 1000 осіб. Що з цього приводу думають у профільному міністерстві, дізнаєтеся далі. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило нову статистику захворювань на COVID-19 і знову більше 1000 на добу. За минулу добу в Україні захворіло 1158 осіб. З них 66 дітей, а також 75 медичних працівників. Було госпіталізовано 266 людей. Зафіксовано 29 летальних випадків. При цьому одужало 575 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 83 116 людей. Найбільшу кількість випадків зареєстровано у Львівській, Одеській, Харківській та Івано-Франківській областях. Очільник відомства наголошує, кількість хворих продовжує зростати, в тому числі і тих, кому потрібна госпіталізація. Ми збільшили кількість ліжок, які забезпечені централізованим киснем, близько на 2500, і продовжуємо це нарощувати. Саме тому вчора на комісії ТЕБ-ТНС, яка була проведена під головуванням прем'єр-міністра, я запропонував дати доручення відповідно головам обласних державних адміністрацій щодо суттєвого збільшення прямо зараз, почати максимально швидко працювати над збільшенням ліжок з підведеним киснем і довести цей показник до 80%. Також очільник відомства закликає українців дотримуватись протиепідеміологічних правил задля власної безпеки. Але в той же час все рівно ми повинні розуміти, що скільки б ми не передбачили, все рівно є певна межа. І саме тому в нас це викликає велике занепокоєння. Саме тому ми кажемо про дуже напружену ситуацію з розвитком COVID-19. За офіційною статистикою МОЗу, не готові до ослаблення карантинних обмежень Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Львівська, Одеська, Рівненська, Сумська, Харківська та Чернівецька області. Регіони наразі знаходяться у зеленій, жовтій та помаранчевій зонах. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські «Звістя». А між тим, COVID-19 восени може стати ще більшим випробуванням і для медиків, і для всіх українців. Адже разом з ним циркулюватимуть інші респіраторні інфекції та грип, що також небезпечний своїми ускладненнями. Тому фахівці не виключають, що коронавірус може стати ще більшим агресивним. Головний біль та біль у горлі, ломота у м'язах і суглобах, кашель, підвищення температури тіла до 38 градусів і більше. Типічні ознаки грипу. Практично такі ж самі, як і у коронавірусної хвороби. І такі ж ускладнення – серцева недостатність і найчастіше пневмонія, що інколи призводить до смерті хворого. Відмінність, зазначають вчені, тільки у тому, що новий коронавірус швидше розповсюджується і його летальність набагато вища, ніж від грипу. А от як поведе себе організм у поєднанні COVID-19 і грипу – таких досліджень поки що немає. Але фахівці не виключають, що такий тандем може обернутися ще більш складною формою. Тому в МОЗ кажуть, що готуються до масової вакцинації, що допоможе стримати коронавірус в період сезонного зростання ГРВІ. Перший додатковий захід – це вакцинація всіх від грипу, оскільки це належний захист від поширення грипу і одночасного циркулювання коінфекції, яка буде поєднувати грип із коронавірусною хворобою. Ми вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб в Україну прийшла достатня кількість вакцин для тих, хто хоче вакцинуватись, а також для того, щоб захистити в першу чергу медиків, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. За прогнозами фахівців, в Україну вже цієї осені прийдуть 4 штами вірусу грипу типів А і Б, з яких 3 оновлені. Тож медики радять, як тільки вакцина надійде, одразу зробити щеплення, аби не захворіти та знизити ризики ускладнень.
Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. І погода вирішила нагадати, що осінь не за горами. В Україну повертаються дощі. Атмосферний фронт спочатку їх приніс на північ і захід країни, але він зміщується на схід. Тож опади прогнозують і на Харківщині, щоправда, тільки місцями по області та у невеликих масштабах. 12 серпня. Невеликий короткочасний дощ. Грози. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі 13-18 градусів тепла. Вдень плюс 23-28. 13 серпня. Без опадів. 14 серпня. Місцями невеликий короткочасний дощ. Гроза. Вночі плюс 9-14. Вдень 18-23 градусів тепла. У вихідні опадів у Харківському регіональному гідрометцентрі поки що не прогнозуються, а от відносна прохолода, зазначають, ще залишатиметься. Стовпчик термометру не підніматиметься вище плюс 23 градусів, а вночі температура коливатиметься у межах 8-13 градусів тепла. Казино для п'ятизіркових готелів та заміських комплексів, а гральні автомати для всіх інших готелів категорії у 3 та 4 зірки. І це вже остаточно. Президент України підписав закон щодо легалізації грального бізнесу. Із деталями цього документу розбиралася Яна Щетиніна. Гральний бізнес легалізовано. Президент Володимир Зеленський підписав такий закон. Тож тепер бізнес може оформлювати ліцензії, вартість якої залежатиме від виду гри, кількості обладнання та його розташування. А грати ж дозволять лише людям старшим за 21 рік. Так, гральні автомати можна буде встановлювати в готелях з 3, 4 та 5 зірками. А от роботу казино дозволили не лише в п'ятизіркових готелях, а й в заміських комплексах площею не менш 10 тисяч квадратних метрів. Щодо ліцензії, спочатку її надаватимуть безкоштовно протягом року. Проте заклади, аби все ж оформити дозволи, мають дотримуватися певних правил, що прописані в законі. Там визначені і умови, при яких можна здійснювати цю діяльність, і приміщення, яке повинно відповідати технічним умовам, де це можна здійснювати, чи це можна біля школ і так далі, тому подібне. Тобто закон все це регулює. Він є досить детальним. Звичайно, закон наділяє необмеженими повноваженнями певну комісію, яка буде регулювати видачу цих ліцензій. Фактично може йти мова про те, що ця комісія буде самостійно вирішувати, кому таку ліцензію надавати, кому ні. Бо до всіх цих закладів є багато вимог. Це і певна площа готелю, та й значна відстань від навчальних закладів. А ще умови закону торкнулися і персоналу, та навіть грального обладнання. Власне, визначається, що, наприклад, таке обладнання повинно передбачати певний відсоток виграшу у випадку випадання певної комбінації. Ми знаємо про те, що таким чином повинно бути визначено, що дійсно та людина, яка грає, може виграти, отримати цей виграш. Яким чином це буде контролюватися, визначено, що саме власне ця комісія буде мати право проводити перевірку. І якщо, наприклад, програмне забезпечення визначає, наприклад, менший відсоток вірогідності виграшу, то це вже буде підставою для вжиття певних заходів до такого грального бізнесу. Та незважаючи на все це, ухвалення закону все ж дозволить вивести гральний бізнес з тіні, вважає Роман Чумак. А тим самим наповнюватиметься бюджет. Проте лише згодом можна буде зрозуміти, як це застосовуватимуть і чи буде новостворена комісія слідкувати за дотриманням цих правил. Яна Щетиніна та Ігор Луханін, Харківські звісті. Для боротьби з контрабандою та моніторингу стану доріг підключають космос. Міністерство інфраструктури України планує використовувати супутники для контролю незаконних перевозок, видобутку природних ресурсів. Також за допомогою даних сервісів планують попереджувати надзвичайні ситуації в Україні. За словами урядовців, супутникові сервіси дозволять виявляти не лише вертикальне зміщення на різних об'єктах інфраструктури. Під контроль потрапить робота портів та будівельників. Супутники дадуть змогу попереджувати незаконний видобуток піску та контролювати дотримання температурного режиму перевізниками. Міністерські зазначають, такі нововведення сприятимуть покращенню екології та технічного стану інфраструктурних об'єктів. Правила на ринку поставок газу для населення змінились. Тепер ціна цілком залежатиме від ситуації на європейських ринках. Буде розраховуватися вона кожного місяця, і верхньої відмітки не передбачено, пояснюють експерти. І з'являться конкурентно спроможні газопостачальні компанії. Як це відобразиться у платіжках українців – дивіться далі.
Перша суттєва зміна пов'язана з відміною поставок газу для населення за спецзобов'язаннями. Ціна залежатиме від європейського ринку газу. Це означає, говорять експерти, що зі стартом роздрібного ринку природного газу фіксованої ціни не буде. Більше немає єдиних цін на газ для оптових чи побутових клієнтів. Кожен постачальник газу самостійно регулює ціну на газ для клієнтів з огляду на вартість ресурсу та конкуренцію з іншими постачальниками. Другою зміною стало те, що тепер споживачі можуть обирати постачальника газу, зазначають урядовці. Подібна система діє в більшості європейських країн і передбачає конкуренцію компаній. У кожному регіоні існуватимуть декілька постачальників природного газу, і людина зможе обирати кращі тарифи, умови оплати, програми лояльності. Така система повинна скластися і в Україні. За новими правилами процедура визначення постачальника значно спростилася. Споживачеві потрібно лише подати відповідну заяву. Але експерти пояснюють, що поява конкуренції не означає, що в Україні відразу з'являться нові газопостачальні компанії. Український ринок газу має свою специфіку, зазначають фахівці, і альтернативні компанії, можливо, почнуть виходити на ринок через декілька років. Поки що компанія «Нафтогаз» є провідним постачальником, і вона вже оприлюднила два нових тарифи для населення – місячний і річний. В рамках тарифу місячний серпнева ціна на природний газ для побутових клієнтів складає 3 гривні 24 копійки за кубічний метр. Зросла ціна на 27 копійок через те, що ринок входить у сезон високих цін, який зазвичай настає перед опалювальним періодом. Зараз всі споживачі автоматично переведені на цей тариф. Тариф річний передбачає оплату за 12 місяців по 4 гривні 73 копійки за кубометр. Підключення до цього тарифу буде доступне в особистому кабінеті на сайті компанії після 15 серпня. За підрахунками економістів, загалом ціна на газ у серпні зросла приблизно на 9% у порівнянні з липнем, а по тарифу річний доведеться сплатити відразу більше на 59%. Для бізнесу «Нафтогаз» пропонує ще 3 тарифні пакети, за якими ціна визначатиметься індивідуально, повідомляють у компанії. Велике діло. Рекомендований місячний обсяг споживання газу від 100 тисяч кубічних метрів. Зручний бізнес – від 10 до 100 тисяч кубометрів. Все включено до 10 тисяч кубічних метрів. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті. Навіть дуже пошкоджені і потерті купюри можна тепер здати у найближчій фінустанові. Всі українські банки прийматимуть значно зношені банкноти. Нацбанк України змінив правила визначення платіжних ознак та обміну банкнот, розмінних та облікових монет національної валюти. Відповідна постанова набуде чинності 1 вересня цього року. В ухваленій постанові йдеться, що працівники відповідних установ, які працюють з готівкою, повинні будуть пройти навчання для підвищення рівня знань. Також буклетів і плакатів з описом банкнот і монет більше не буде, оскільки ця інформація міститиметься на сторінках інтернет-представництва Нацбанку. Таким чином, Нацбанк поліпшив взаємодію банків з клієнтами, фізичними та юридичними особами під час роботи з готівкою, зазначають в уряді. І ще новини з банківської сфери. Нацбанк підготував роз'яснення для тих клієнтів, чиї права порушили фінустанови. Наприклад, перевели на інші умови обслуговування. Що з такими проблемними питаннями робити, розкажуть мої колеги. Майже 10 тисяч скарг отримав Нацбанк від клієнтів різних фінустанов щодо порушення їхніх прав. І третина з цих звернень дійсно проблемні. Загалом порушення мали наступні ознаки. Списання коштів банками із зарплатного рахунку для погашення боргу за кредитом. Самовільна зміна тарифів обслуговування без інформування клієнтів та опублікування змін на веб-сайті за 30 днів. Введення нових комісій без попередження. Непрозоре розкриття інформації про акційні пропозиції у рекламі. Тому Нацбанк підготував роз'яснення для клієнтів фінустанов, як діяти у подібних ситуаціях. По-перше, треба уважно читати всі умови надання послуг, не лише кредитний чи депозитний договір, а й анкети, угоди обслуговування, умови та правила банку.
Завжди уточнювати повну вартість послуги, зокрема кредиту, включаючи всі додаткові платежі, а також ознайомитися з умовами та паспортом споживчого кредиту. Якщо споживач вважає, що банк порушив його права, потрібно написати звернення безпосередньо керівнику банку. Деякі порушення прав можна легко вирішити на цьому рівні. Якщо банк не реагує на вашу скаргу, варто звертатися до Національного банку. А ще Нацбанк радить мати справи лише з перевіреними банками. Дізнатися про репутацію фінустанови можна за допомогою сервісу «Контрагент». Там розміщена вся інформація про банки з державних реєстрів та відкритих джерел. Марія Соловйова, Яна Щетиніна та Євген Клочко, Харківські Звістя. Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Залишайтеся у курсі всіх новин. До побачення.